Безкоштовні медичні огляди щокварталу. Вже близько 2 місяців в Одеській області працюють мобільні поліклініки. Мета проєкту – провести медичне обстеження якомога більшої кількості мешканців регіону, а також виявити найбільш поширені хвороби на ранній стадії та підвищити тривалість життя людей у сільській місцевості. Наразі лікарі обстежили вже понад 4 тисячі жителів регіону. Проєкт триватиме і надалі. Кожні 3 місяці мобільні поліклініки їздитимуть до всіх районів області для проведення обстежень. Как вам такой наш проект, скажите, пожалуйста? Прекрасно. Окей. А он будет продолжаться или пока? Не, он будет продолжаться. Это, смотрите, мы объедем всю область. После этого по новой поехали дальше. То есть вот он будет, это проект, который будет постоянно. Главное, обследуйтесь и будьте у нас здоровы, не болейте. Ми такі люди, не дуже багаті, поїхати не можемо. Спасибо велике, що до нас приїхали. Вже необхідні такі проекти і треба, щоб більше ще було спеціалістів. Ширше, щоб обхватити хвороби, які в нас є. Возрастні особливо дуже. А може, навіть дітських, може, трохи привозити, дітей би ми привели. Від початку реалізації проєкту лікарі здійснили огляди в 11 районах. У мобільних клініках працюють 2 команди фахівців. До складу кожної входять різні спеціалісти – кардіолог, офтальмолог, ендокринолог тощо. Для встановлення діагнозу використовується також телемедицина. Завдяки цьому проєкту відбувається раннє виявлення найбільш поширених в Україні захворювань, серед яких серцево-судинні, цукровий діабет і бронхіальна астма. За потреби пацієнта направляють на додаткове обстеження або лікування до закладів вузькоспеціалізованої медичної допомоги. Аби пройти консультацію у спеціалістів, необхідно отримати направлення у свого сімейного лікаря.